першому у фінальному турнірі грають команди з Білої Церкви, що у червоній формі, та з Полтави, що у синій. Капітан команди, яка перемогла, Антон Мойсеєв, розповів, як готувалися до чемпіонату. Ми готувалися з початку року, це наші основні змагання. У нас в тиждень було, дивлячись коли збори, то у нас було десь 11 тренувань, а коли звичайний тиждень, десь 6. Мирослав Ткачук, капітан команди з Полтави, результат гри прокоментував так. Не зібрані були, ми грали кожен сам за себе, команди не було. Суддя матчу Станіслав Шиманський каже, у фінальному турнірі гратимуть ще 4 команди – з Києва, Сокаля, Черкас та Тернополя. Ми запланували матч 2 години. Ну, то залежно, який суперник і як відає гра. Заявочний у нас склад 12 гравців і один або два ліберо. На Боляну виходить 6 гравців. Тренер має право міняти 6 замін і 2 перерива. Перерив по 30 секунд. Такі змагання серед спортивних шкіл України проводять щороку, розповіла співорганізаторка Катерина Барабаш. Переможця, каже, визначать 22 червня. Ці фінальні змагання попадає у фінал 8 команд, але 2 команди по певних там причинах відмовилися, і сьогодні є 6 команд. Так що будуть боротися за 1-6 місце. Анастасія Кисіль, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.